знаходимося на Ісеківському водосховищі. По-перше, тут дуже красиві місця. По-друге, тут можна поплавати. По-третє, порибалити. А також просто приїхати із друзями на пікнік. Ісаківське водосховище відоме мешканцям нашої області. Водосховище велике і дуже красиве. Під променями сонця воно блищить, нібито скарб у печері, про який розповідається у східних казках. Водосховище та місця навкруги дійсно можна назвати одним із найкрасивіших куточків нашої області. Недарма тут розташовуються дачні маєтки, туристичні бази, а любителі риболовлі знають місця, де може бути добрий вилов. Хоча завзяті рибалки нам поскаржилися, що у минулі роки риболовля була більш жвавою. Після июля місяця плохо, риба не ловиться, поймаємо так одного-двох і все, більше нічого немає. Видать, или погода такая, или атмосфера давит. Раньше было лучше, рыбы было больше. Сейчас никто за этим не следит. Следят только в мае, когда гоняют нас, не разрешают ловить. Только тогда. А так, все равно отдыхаем, купаемся. А почему так ловить не разрешают? Ну, в мае нерест идет, не разрешают ловить. На одну удочку, один крючок. Ну, умудряются тут, конечно, и сетями ловить. На водосховищі рибалять взимку та влітку. Спіймати можна щуку, карася, куропа. Рибалки, що приїжджають сюди багато років, розповідають, що деяка риба зараз зникла з водосховища. Олександр Павлович рибалить на Ісаківському з 10 років. Саме тут пройшло дитинство, а риболовля стала його великим хобі. Було море галавля, ну такої риби хороша. Щука, окунь. А сейчас? Сейчас головля нету, он ушел куда-то. Просто водоем засорился, он ушел. А чище был водоем раньше? Да чистый был, отличный водоем был. А сейчас ила, травы, всякой бурды. Засоряются сами отдыхающие, бутылки бросают. Целлофаны, ну все, что. Приехал, отдохнул, бросил и уехал. И все время так, да? Бороться бесполезно. Да бесполезно, вон сами видите, что на берегу творится. Що правда, то правда. Хоча треба сказати, не лише на березі Ісаківського водосховища так забруднено. Ми побували у багатьох місцях відпочинку і, як правило, бачили схожу картину. І з чим відпочивали, те і залишили. Пивні та горільчані пляшки, обгортки від чипсів та іншої їжі. Ну невже приємно відпочивати серед бруду? Ну що у нас за менталітет такий? Навіть красиві місця ми забруднюємо. Невже важко прибрати за собою? Місцеві мешканці нам підказали місце, де відкривається найкращий вид на Ісаківське водосховище. Зараз ми туди і відправимося. Сподіваємося, там буде більш чисто та охайно, бо за традицією саме на скелю закоханих приїжджають молодята у день весілля. Ми знайшли найкрасивіший вид на Ісаківське водосховище. Зараз ми знаходимося на скелі закоханих. Ось такі чарівні краєвиди, якими милуються молодята у перший день свого спільного життя. За традицією, пари приїжджають сюди після захсту, відкривають шампанське та разом із друзями святкують початок нового життя. Також тут знаходиться і дерево кохання. Молодята зав'язують стрічечку та загадують бажання. Звичайно, про що мріють закохані? Про міцну родину, кохання на все життя, про красивих та здорових нащадків. Ось таке незвичайне місце ми побачили біля Алчевська. І все б було добре. Як би не одне але. Не можу я цього зрозуміти. Ну чому тут сміття? Невже можна вступати в нове життя із таким брудом?
Так, природа нагородила нас прекрасними краєвидами, місцями для відпочинку душі та тіла. Те, що ми не в змозі це підтримувати на належному рівні, то тільки наша провина.